Днями російські нелюди навмисно знищили 54 військовополонених, в тому числі і наших героїчних азовців. Путін зробив всім нам нестерпно боляче, однак він хотів перевірити і реакцію світу. І цей злочин – ще один аргумент визнати Росію країною-спонсором тероризму. Московія вбила більше людей, ніж Сирія, Північна Корея та Іран разом узяті. Тому має доповнити собою цей список трьох терористичних держав. Я вітаю ініціативу Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутєреша щодо створення міжнародної місії встановлення фактів щодо загибелі військовополонених захисників Маріуполя в концтаборі окупованій Оленівці. І ми вимагаємо, щоб вона вже зараз, негайно, після створення, ця місія була допущена до Оленівки.